Росія продовжує стягувати до кордону з Україною війська і техніку. Про це повідомила група російських незалежних дослідників «Conflict Intelligence Team». Зокрема, у Воронезькій області у полі розгорнули військовий табір. Це за 200 кілометрів від кордону з Харківською та Луганською областями. Такі дані незалежні дослідники отримали, дослідивши відео та фото соціальних мереж. На знімках видно, як до кордону з Україною звозять бойові машини, піхоти, танки та системи залпового вогню «Ураган». Про наявність техніки неподалік кордону з Росією свідчать і супутникові знімки, опубліковані американським журналістом Крістіаном Трібертом. На них видно сотні одиниць військової техніки у Воронезькій області.